Ходите сюда к машине вот этой вот, на углу. Берите, Так, будь ласка, беріть машину, ви включайте, що хочете собі до дороги. Чому ви перевернули Близько людей з Майдана сюди! быстрее, да. Кого ви мамою називаєте? Она стоит на Не проезде. стидно? Залишилось не так довго цій владі бути при владі. Будь ласка, пропустіть. Ви ж потім будете потерпати. Набирайте керівника. Це депутат Верховної Ради. Депутат. Давай, Тимофей! Давай! Давай!